Тож був протест і неодноразово нема протесту, а лише є знизування плечима в журналістів, зокрема в Катерини Фуглевич, яка теж не розуміє, чому, попри те, що ми всі обіцяли, ну активісти обіцяли не допустити знесення цього будинку, колишньої пам'ятки архітектури, до речі, яка в 2008 році позбувалася цього статусу. І ось чому так вщухло громадське обговорення цієї справді колосальної проблеми для Одеси. Про це все поміркуємо з нашим наступним співрозмовником. Це депутат Одеської обласної ради Владислав Бортин, нашій студії. Владислав, добрий вечір. Добрий вечір. Вітаємо вас. Тож немає вже цієї пам'ятки, лише вона в нашій пам'яті залишилась. Пам'ятаємо, що власне і Мінкульт намагався захистити, і обладміністрація, і суд, і хто лише не намагався, і місцеві мешканці, і одесити, і всі намагалися, але нічого не вийшло. Чому? Чи дійсно у влади не було інструментів, чи просто... Навіщо Ткаченко приїздив на об'єкт, обіцяв, що все буде добре, начебто він висловлював принаймні обурення з приводу того, що він... А не згоден з тим, що відбувається на місці пам'ятки архітектури. Не додавив. Ось ці слова якось розчинилися в повітрі. І що зараз? Ну, як ми бачимо, сам міністр Ткаченко наразі ніяк не коментує знищення, повне знищення двох пам'ятників архітектури. Насправді, на мій погляд, Ткаченко навіть не спробував заборонити або якось відновити ці пам'ятники. Як ми знаємо, якщо є політична воля, то може навіть братися РНБО, яке своїм рішенням приймає будь-які позиції, може зайняти. І так само могли зайняти позиції щодо відновлення і заборони будівництва на місці типографії Фесенка і театру. Але, як ми бачимо, Ткаченко по факту приїхав, зробив декілька гучних заяв, сказав, що він підтримує всіх місцевих жителів, подав начебто позови до суду, які були юристами компанії забудовника просто оскаржені і розбиті. І на цьому продовжувалось будівництво. Ширяться чутки в Одесі, що ось лідери громадського протесту, які неодноразово збиралися біля типографії Фесенка, коли вона ще була і коли можна було її ще врятувати теоретично, вони певним чином зникли не просто так. Певна розмова з людьми відбувалася, з деякими з них. Це не підтверджена інформація, тим не менше джерела повідомляють і мені про це. Про те, що ось щось сталося, що вони закрили свого рота. Ну, давайте я так жорстко скажу, але це справді так. Ну, протест насправді наразі зійшов повністю на нуль. Навіть місцеві жителі, як ми бачили з вашого репортажу, деякі не хочуть коментувати дане будівництво. Тільки декілька сміливих, так би сказати, місцевих мешканців готові висловити свою думку. А от, однак, ті ж самі активісти і депутати більшість, які б виступали на даному протесті, вони зараз абсолютно, так би сказати, розтворилися. Навіть був, я пам'ятаю, у Фейсбуці один з депутатів Верховної Ради від партії «Слуга народу», до якого зверталася депутатка Одеської міської ради, і він відповідав, і що він переговорив, там був з'їзд в Трускавці «Слуг народу», він там переговорив з міністрами, зі всіма відповідальними особами. Міністр навіть набирав Гриневецького. Гриневецький сказав, що він підключає юристів, все буде зупинено. Однак після цього навіть цей же депутат визнав, що все знищено, вибачте, все пропало. Ну, а чому, власне, так сталося? Такі гучні заяви, такі сміливі заяви були на всіх рівнях, і просто потім... Ну, як води в рот набралися. Ми купили чи налякали? Навіть ні те, ні інше. Ми ж розуміємо, що сам протест, ну, наприклад, розпочинався протест місцевими мешканцями. Потім були масово підключалися активісти. На мій погляд, активісти підключалися, більшість активістів, я не можу сказати усіх, більшість підключалась, ну, не просто так. Наразі вони всі зникли. Ну, або закінчилось фінансування, або, як ви сказали, або купили. Ну, дивіться, якщо так, якщо воно справді так, то така ж доля може спіткати і решту визначних місць в Одесі, якщо все так легко вирішується, чи то купівлею, чи то шантажем. Абсолютно вірно сказано. І ми ж розуміємо, що забудовник діє, в принципі, по тим документам, яким видає йому міська рада. Ну, якби я був забудовником, я теж так же діяв. У мене є весь пакет документів на руках. Чому я повинен зупиняти своє будівництво, якщо до мене приходять активісти і вимагають зупинити? У мене все видано. Документи на дозвіл на будівництво є, містобудівні умови є, земля є. Що ще потрібно? Укріплення будинку, сусіднього будинку 0, теж буде відбуватися. Забудовник отримав ГАСІ України,
відповідно, оскільки це пам'ятник архітектури, це буде СС-3. Він буде укріплювати стіни, фундамент і покрівлю, якщо я не помиляюсь. Але Мінкульт заборонив. Там не просто активісти прийшли і попросили не будувати. Чому Мінкульт далі не слідкує за забороною? У нас на місцях є управління охорони культурної спадщини Одеської міської ради, обласної ради. Чому ці компетентні органи не слідкують за виконанням перепису Мінкульту? Мінкульт, наразі, наскільки я бачу, сам абсолютно не зацікавлений в тому, щоб зупинити дане будівництво. Ніхто його зупиняти не буде. Забудовник, як ми вже знаємо з соцмереж, активно продає квартиру і досить по високій ціні. Містобудівні умови коли були видані, вам відомо, на будівництво, на місці типографії? Вони були досить давно видані, як і земля була відведена депутатами Одеської міської ради, якщо я не помиляюсь, ще в середині десь своєї каденції попередньої. Ну так, тому питання відтак наступне. Чому тоді цей протест не розпочався? Коли це було зроблено? Чому вже на етапі чи то руйнування, чи то ледь не на етапі котловану вже почалося суспільне обговорення? Ви правильно говорите, що дані будівлі, я їх пам'ятаю дуже добре. Вони стояли закинутими десятки років. Там постійно фасад був будівлі заклеєний афішами з різними концертами. Нікого це не цікаво. Не цікаво ні депутатів міської ради, ні депутатів Верховної ради. Всім абсолютно було все одно. І хоча всі знали, що це колишні пам'ятники архітектури, всі знали, що їх виключили. Законно або незаконно – це вже інше питання з переліку пам'ятника архітектури. Але однак нікого не цікаво. Ну і вибачте, але навіть місцеві мешканці не цікавились проблемами сусідніх будівель, які були пам'ятниками архітектури. Як пам'ятаю, одна з депутаток міської ради написала, що знищення типографії – це удар по всьому українському, або якось вона так написала. Ну, вибачте, коли будівля руйнується десятки років, цей удар тебе не цікавив. Ну так, знищення відбулося не за один рік, цього року. Забудовник навіть не вчиняв такі дії, щоб там підпалити будівлю або навмисно її знищити. Він просто цивілізованим способом, якщо можна це назвати, розпочав будівельні роботи. Так, закон був на його боці, закон, до речі, абсолютно на його боці. Тут, власне, так, питання не лише до нього, а ще й до тих, хто розпочав, власне, весь процес, виключивши цей будинок зі списку пам'ятки архітектури. Якщо не помиляюся, це 2008 рік. Це той ганебний список Штербуль, який за кілька років там позбавив статусу цього ініціатора цього виключення цих всіх будівель, не тільки цих двох, не покарано було ніякого. Її рішення визнано абсолютно законним. Тож, маємо нагоду зараз долучити місцеву мешканку на ім'я Неля, яка проживає поруч з колишньою, тепер вже, на жаль, типографією Фесенка, яка, як правильно сказала моя співведуча Катерина, лишилася лише в пам'яті. Але все ж таки ми повертаємось до цієї проблеми разом із Нелією. Тож, доброго вечора вам. Вітаємо вас. Пані Нелі, розкажіть, будь ласка, там же ж ведуться поряд з вашим будинком будівельні роботи. Як вони впливають на ваш будинок? Чи не боїтеся, що підуть тріщини чи щось на кшталт такого? Конечно, я проживаю в доме, который непосредственно граничит с кинотеатром «Короленко». Одна из стен нашего дома, это дом Нале, тоже является памятником архитектуры, она опирается на кинотеатр «Короленко». На данный момент снесли уже театр «Ришелье» полностью, кинотеатр «Короленко» тоже снесли практически полностью. Осталось небольшой фрагмент стены, вот именно на который еще упирается вот наша стена. Мы очень волнуемся, что когда снесут этот фрагмент, что может произойти деформация стены и нашего дома, и может пострадать наш дом, он может стать аварийным. Пані Неля, скажите, да. Будь ласка, ось ви брали участь у протестах неодноразових, Конечно. Які були на етапі, коли ще все ж таки була споруда, вона стояла, існувала. І чому, на ваш погляд, цей процес вщух саме перед тим, ось буквально ось-ось перед тим, як почалися роботи з руйнування цієї пам'ятної споруди? Ну, это не совсем так. Протесты были просто практически до конца. Даже сейчас мы продолжаем предпринимать какие-то действия. Даже когда уже происходил процесс руйнования споруд, как вы говорите, мы все равно продолжали бороться. Мы надеялись, что, может быть, восстановят эти дома. Но у нас не получилось. Наши силы были слишком малы против
не знаю, що це, зговор чиновників, застройщиків. Окрім протесту, да. Окрім протесту, скажіть, будь ласка, ви якісь вживали заходи, ну, юридичні, заяви? Конечно. У вас там був міністр культури Ткаченко, на секундочку. Це людина, да, яка має опікуватися такими речами. А він пообіцяв, нам... що там далі було, розкажіть. Он пообещал нам, что пока не будет укреплен наш дом, никакие строительные работы происходить не будут. Но это обещание не было сдержано. Строительные работы начались еще до укрепления. В данный момент укрепительные работы какие-то ведутся, но они недостаточны. Они не сделаны в полном объеме, а уже здания разобраны. А що ви далі будете робити? Можливо, все ж таки напишете знову якесь звернення до пана Ткаченка і нагадаєте йому про його обіцянки. Що, які плани у вас? Понимаете, дело в том, что департамент культуры подписал застройщику те разрешительные документы на застройку. Они пообещали, что они укрепят нас. Мы жалуемся постоянно в департамент культуры, пишем туда обращение. Последнее обращение, на которое нам ответили с подписью Олейника, что они затребуют у застройщика копии журналов авторского и технадзора. Но, насколько мне известно, это было еще, вот ответ нам был надан 31 августа, до сих пор эти копии журналов не были предоставлены Департаменту культуры. Мало того, техническая вот эта документация... Планы по укреплению нашего дома, они постоянно застройщикам меняются. То они говорят, что будет один проект, то другой. Насколько мы узнавали в департаменте культуры, застройщик имеет право это делать, не согласуя с ним в рамках авторского надзора за укреплением. Пані Нелі, мы тут бачимо, тут у нас демонструється відео з дрона, гадаю, що можуть режисери показати вкотре, що відбувається на будівельному майданчику. Поки так, назовні здається, що котловану немає. Котлован ще не викопали. Але я усвідомлюю, я не інженер, але так собі припускаю, що коли буде котлован, це може порушити фундамент вашого будинку. Так? Страшно об этом подумать, даже потому что это действительно может привести к обвалу части нашего дома. Давайте задаємо торгову 20, там сталося саме так. Так, вулиця Торгова, саме така ситуація сталася. Торговой 20. Мало того, когда во время разбора этих зданий застройщики применяли экскаваторы, которые порой очень неудачно ковшами стучали по театру Ришелье. В это время наш дом просто содрогался, как во время землетрясения. И даже несколько раз облетала штукатурка лепнина с нашего дома. Работники вот эти мага, это магазин, который находится на первом этаже нашего здания по Ришелевской 45, они даже рассказывали, что буквально за минуту до очередного такого обвала штукатурки с пятого этажа нашего дома в их магазин успели зайти пара с маленьким ребенком на руках. Они были очень беспокойны, они подняли шум. Мы направили видео с этой штукатуркой, которая обвалилась, или лепнина, или что-то с пятого этажа летело, в департамент культуры. Мы дали эту информацию прессе. Хотя бы несколько дней, вот как перестали экскаватором это все разбирать, стучать по театру Ришелье, начали разбирать это вручную. Нам нічого не лишається, окрім як побажати вам, пані Неля, триматися в прямому і переносному значенні спільно з вашим будинком, який вже потерпає від цього будівництва на місці колишньої типографії Фесенка. Дякуємо, що долучилися. Долучайтеся і надалі. Ми цілковито вас підтримуємо. Це місцева мешканка Неля, яка мешкає поруч із колишньою типографією Фесенка і розповіла нам з перших вуст, що робиться на будівельному майданчику. Слухайте, а якщо все ж таки, ну не дай Боже, звичайно, але якщо так станеться на Рішлєвській 47, так само, як і на Торговій 20, якщо, наприклад, все ж таки будуть тріщини, якщо будуть обрушення, хто буде нести відповідальність? Забудовник, так само, як і на Торговій 20? Я важелі впливу не знаю. Чи ті, хто видавав такі дозволи? Ті, хто видавав такі дозволи, вони вже не будуть нести відповідальність, ну, тому що вони, як мінімум, вже не працюють. Той же головний архітектор, який підписував містобудівні умови та обмеження. Але я скажу, що я спеціально перед ефіром, я переглянув сайти з нерухомістю і знайшов, що
зараз у цьому будинку, ну, недавно почали продаватись буквально декілька квартир, хоча в цьому будинку до цього абсолютно ніхто не продавав ніякі квартири. Ну, видно, люди налякані, що можуть повторити долю будинку на торгу, і тому вирішили позбутись нерухомості. Ну, ж розумієте, там ніхто їх не купить, ну, хіба так, що за якусь безцінь. Але ціна, я вам скажу, там зовсім немає, не безцінь. Угу. Добре, ось це показовий приклад. Приклад того, як ми втрачаємо Одесу в прямому приносному значенні. Можливо, якось долучатися на своєму рівні? Ви депутат Одеської обласної ради, на вас також, зокрема, і собак спускають, коли ось бачить депутат, ви теж винні в тому, що діється. Що ви скажете йому відповідь? Це не показовий приклад, тому що будівля, насправді, вона знищила, ну, не те, що вона знищує, вона просто прийшла в занепад десятки років, тому що ні власник, ні попередній власник, ніхто не хотів її реставрувати. Вона нікому, давайте так, з економічної точки зору, ну, нікому не цікаво володіти двома двохповерхов будівлі, якщо можна побудувати там 6 поверхів, продати квадратні метри за там скільки? 2000 доларів за квадратний метр зараз іде. 1750. 2750. До 2000. Ну, нікому з точки зору бізнесу, ну, мені було б не цікаво володіти старою будівлею, яка занепала. Ну, ну, а так, переобладнати її на якийсь суспільний простір, не знаю, зробити музей. Ну, давайте нагадаємо, що в типографії Фесенка друкувалися гроші Української Народної Республіки, яка проіснувала недовго, але на певний час стала національною ідеєю нашої держави. Наскільки вигідно буде утримувати музей? Ну, ми ж не можемо лише цією категорією мислити, наскільки це вигідно, наскільки для це дорого. Для того, щоб не мислити цією категорією, потрібно, щоб власниками таких будівель було місто, яке буде фінансувати. Однак місто не зможе позбавити компанію або фізичну особу власності без рішення суду. У нас, наприклад, у того ж самого заступника Одеського міського голови, пана Кочука, є можливість накладення фінансових санкцій на недобросовісних власників пам'ятник архітектури, які знищуються. То, якщо ви пам'ятаєте, теж було прийнято рішення виконкому про те, що заявлялося, що ми будемо позбавляти права власності на будівлі, які зруйновані або знищені. Хоча б одну особу або юридичну компанію було позбавлено права власності? Ні. Взагалі, ну я розумію, що це таке крамольне питання, але чи має сенс тримати таку безліч пам'яток архітектури в місті, якщо все одно вони не реставруються, здебільшого вони занепадають, і ось можуть зруйнуватися так, як це сталося з масонським будинком? Щодо цього питання, я погоджуюся з одним із чиновників міської ради, які заявляють, що по факту ми не зможемо врятувати всі пам'ятники архітектури. Пан Авдєєв? Так. У нас їх більше там тисячі. Ну, і деякі будівлі, насправді, якщо ви подивитесь, ну, абсолютно, так би сказати, естетичного значення, ви би ніколи не сказали, що це пам'ятник архітектури. Однак, по документам він є пам'ятником архітектури. Тому потрібно вибрати насправді певну кількість будівель, які дійсно мають історичне значення, і все-таки кинутись їх рятувати, щоб не було повторена доля цього ж самого масонського будинку. Однак ми знаємо, що навіть його зараз розробляється проект щодо його начебто відновлення, однак це будуть позбавило увагою нас програма «Велика реставрація», президентська програма «Одеський регіон майже». Позбуло увагою, а відтак, можливо, якось ще не пізно бити на сполох і закликати долучити цю програму до реставрації того, про що ми кажемо. Позбавлена уваги, вона була через тих же самих чиновників і обласної ради, і Одеської міської ради, які не змогли підготувати належним чином потрібний пакет документів. Вони навіть не розібралися з тим, які будівлі можна подавати на програму «Велику реставрацію». Зараз, коли президент приїжджав на конгрес, було заявлено, що у нас буде реставруватись фіо Філармонія, також буде музей західного мистецтва реставруватися. Який, до речі, реставрувався років 10 тому. Я не розумію, чому. Ну, я... Однак про той же самий музей морського флоту у нас нічого не сказано, не було сказано. Хоча там по факту фасад готовий, потрібно тільки внутрі завести експонати і зробити оздоблювані ремонти. Але там ж, я наскільки пам'ятаю, є якісь юридичні там моменти. Просто адміністрація морських портів, вона не хоче виділяти коштів. Однак, вибачте, якщо у нас сам президент або той же Кабмін не може змусити адміністрацію морських портів виділити кошти на відновлення музею, ну це якось дивно виглядає. Для чого нам президент, для чого нам Кабмін?